Втеча окупантів з української землі невідворотна, як і покарання для них. Але треба триматися, треба битися разом на всіх фронтах зараз. Тож Кременчуцькі новини продовжують працювати для вас на інформаційному фронті в режимі нон-стоп. Наш інформаційний випуск до вашої уваги. Вони такі ж герої, як і українські захисники. Адже з перших днів українські рятувальники на передовій подолання наслідків звірств, які принесла в наш дім Росія. У цей складний час міська влада Кременчука підставляє кременчуцьким рятувальникам своє плече та бере активну участь у забезпеченні працівників ДСНС найнеобхіднішим. З перших днів цієї жахливої війни два слова – український рятувальник на рівні зі словами «український захисник» стали синонімами слів – героїзм, мужність, самопожертва, гуманізм. Адже саме рятувальникам доводиться тримати внутрішній фронт, долаючи наслідки рашистських звірств. І у Кременчуці після ракетних обстрілів НПЗ та торговельного центру «Амстор» вони працювали за межею можливого – і морального, і фізичного – у режимі 24/7. Рятувальники Кременчуцького гарнізону 24/7 несуть службу, аби прийти на допомогу тим, хто цього потребуватиме. У період військового стану рятувальники вперше зіштовхнулися з викликами, що пов'язані з ракетними обстрілами. Ліквідація пожеж та проведення аварійно-пошукових робіт на об'єктах, які зазнали ракетних обстрілів, вимагають від рятувальників як високого професіоналізму, так і залучення більшої кількості спеціального обладнання. Для цього спочатку військового стану відбувається нарощення сил та засобів пожежно-рятувальних підрозділів. Міська влада Кременчука організовує всебічне забезпечення рятувальників необхідними засобами і коштом міського бюджету і залученням благодійників. Так, останнім часом було придбано пожежні рукави, тепловідбивні костюми, берці, генератори, ліхтарі, військові прилади хімічної розвідки. Також для кременчуцьких вогнеборців досконалили нещодавно придбаний за кошти держбюджету спецавтомобіль і передали дві електростанції та прилади для проведення рятувальних операцій. За сприяння міського голови міста Кременчука Віталія Малецького, рятувальники отримали як фінансову, так і допомогу, яка впливає на покращення матеріально-технічного оснащення пожежних частин. Рятувальники вдячні за співпрацю та наразі забезпечені усім необхідним оснащенням для порятунку життя людини при ліквідації надзвичайних ситуацій. Одним з таких благодійників, хто відгукнувся на заклик міського голови Віталія Малецького про допомогу пожежним підрозділам, є волонтер з Німеччини Юрген Гансен. Завдяки йому спочатку у Кременчук привезли гуманітарний вантаж з одягом, засобами гігієни, продуктами харчування, медичними засобами та інвентарем для рятувальників. Далі більше. На цей раз у Кременчук доправили пожежний автомобіль. Така зручна та легка в керуванні техніка вкрай потрібна кременчуцьким рятувальникам, особливо в умовах воєнного часу. Дуже гарна машина, легка в управлінні, от вона слухається по двору, ми розвернулися кілька разів, ну буквально легше навіть, ніж на легковій машині. Такої техніки в нас дуже мало, насправді. Зараз вона вкрай потрібна Україні. Машина оснащена спеціальним пожежним обладнанням для гасіння пожеж та проведення рятувальних операцій. Дякуємо пожежному департаменту Гельзенкірхена за оцю допомогу. Це спеціальні ножиці, якими можна розрізати автомобіль, розрізати металеві конструкції, розрізати арматуру. Юрген Гансен впевнений, що використовуючи цей спецтранспорт, кременчуцькі рятувальники оперативно прибуватимуть на місце виклику та в роботі використовуватимуть найсучасніші засоби. Сподіваюся, що ця машина допоможе громаді міста Кременчука. Я сподіваюся, що нагоди для того, щоб використовувати, буде менше і не буде таких пожеж. І це інтенсивна робота для того, щоб це відбувалося і це була в нагоді ця машина. Від імені Кременчуцької громади та рятувальників міський голова Віталій Малецький висловив щиру вдячність перевізникам, завдяки яким автомобіль доїхав до Кременчука. Хочемо подякувати Олегу Дмитровичу Маричу, відомому кременчуцькому меценату, підприємцю, бізнесмену, мотоциклісту, який теж розуміється в техніці, який допоміг нам цю машину з Німеччини привезти. Є такі люди, які допомагають. Що наша задача стояла в тому, щоб лише її перегнати, тому що зараз тяжко з виїздом водіїв, а водії у нас мають можливість виїхати. Людина поїхала, за тиждень маєте машину. Да, супер результат. Дякуємо. Дякуємо. Вам подяка. Дякую. І не забуваємо водія, тому що йому довелося їхати самому, їхати через кілька країн. Дякую. Так тримати, вже дорогу знаєте, я думаю, що може ще буде машина, він готовий перегнати.
Тож, як бачимо, з позитивного, через війну зростає підтримка України від усього світу. А міська влада напрацьовує ефективний алгоритм взаємодії з ДСНС, підставляючи рятувальникам своє надійне плече. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Очисні споруди КП «Кременчук-Водоканал» працюють цілодобово, аби вода у міській водопостачальній мережі була якісною та безпечною для вживання. Фахівці контролюють всі показники, аби вони відповідали встановленим нормам. Про роботу водоочисної станції «Кременчук-Водоканалу» дізнавалися наші журналісти. Вода – джерело життя, без якого існування просто неможливе. Саме тому якість питної води має бути на рівні, аби користувачі водних ресурсів могли вживати її без ризику для власного здоров'я. Станом на сьогодні очисні споруди КП «Кременчук-Водоканал» працюють цілодобово, відповідно до технологічних регламентів і затверджених режимів. Станція працює в цілодобовому режимі, тобто 24/7, без жодної зупинки. Завдяки зусиллям керівництва, не дивлячись на важке економічне становище та на те, що більшість логістичних шляхів зруйнована, станція забезпечена в повному обсязі всіма необхідними реагентами для виробництва питної води. Колектив станції морально та психологічно адаптований для виконання своїх обов'язків в умовах воєнного стану. Тобто працюємо на підтримання життєдіяльності міста та на благо громадян, тому що всі ми розуміємо, що вода – це життя. Головні процеси з визначення якості питної води відбуваються саме у хіміко-біологічній лабораторії. Тут виконується цілодобовий контроль якості води на всіх етапах водопідготовки та перед подачею її у мережу міста. Після забору води за допомогою сучасного обладнання спеціалісти проводять низку аналізів для визначення якості води. Хіміко-бактеріологічна лабораторія КП «Кременчук-Водоканал» контролює вихідну воду, питну воду і по етапам очистки цілодобово по 72 показникам. Згідно робочої програми, ми досліджуємо фізико-хімічні, гідробіологічні та мікробіологічні показники. Тим часом диспетчери водоочисної станції слідкують за не менш важливим процесом – подачею води та її кількістю в резервуарах. Протягом дня слідкуємо за кількістю прийнятої сирої води, підтримуємо необхідний рівень в резервуарах чистої очищеної питної води та заданий технологічний режим обробки води. Контролюємо очищення та розподіл води на очисних спорудах, подаємо питну очищену воду на місто заданим тиском в достатній кількості. Фахівці «Кременчук-Водоканалу» контролюють якість питної води по всій мережі. Забори води для аналізів беруть у різних частинах міста. Завдяки роботі водоочисної станції вода у водопровідній мережі міста безпечна для вживання та повністю відповідає всім державним санітарним правилам і нормам. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчужанин, випускник педагогічного коледжу 2005 року Тарас В'юн наразі самовіддано захищає нашу державу. За це нещодавно отримав вже третій орден за мужність. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті. Учора безробітні студенти, а нині мужні солдати та офіцери. Випускник Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка Тарас В'юн, наразі ризикуючи своїм життям, захищає нашу державу у війні з російським агресором. З моменту, коли на нашій базі військовий ліцей працює, і коли я говорила про те, що офіцер точно повинен бути вихователем, вчителем для своїх солдат, а навпаки, вчитель, він часто це воїн, який просвітництвом займається, що це спеціальності якісь споріднені, дотичні. Указом президента України Тараса В'юна нагородили третім орденом за мужність, за самовіддані дії та прояв мужності, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Тарас В'юн – командир окремого взводу снайперів, старший лейтенант, повний кавалер ордена за мужність. Та ще у навчальні роки хлопець був авторитетом серед своїх однолітків, лідером команди клубу веселих та кмітливих. Він займався народними танцями, ми знаємо, що гопак той же – це танок козаків. Тобто, ну, якщо зараз і сьогодні так трошечки повертатися в минуле, то можна подумати, що якісь ось такі якості його проглядалися тоді, коли він тут навчався. Але якщо
чесно, відверто сказати, то це був звичайний студент, який, так як і всі інші, відвідував заняття, вчив, вчився, займався улюбленими якимись речами. Виконуючи військовий обов'язок, випускник педколеджу був поранений, проходив курс лікування. А зараз знову повернувся до своїх побратимів та наближає Україну до скорішої перемоги. Тож знаємо і пишаємося нашими героями. Звичайно, те, що в такі моменти і в періоди визначальні, важливі, те, що він зараз такі вчинки здійснив, і те, що він захищає нас, і те, що оцінила держава так високо, це гордість, це побажання, щоб він був живий і здоровий, повертався додому і повертався в свій коледж. Ми будемо йому дуже раді. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У волонтерів молодіжного парламенту Кременчука з кожним днем росте мотивація творити добро. Тому на своїх майстер-класах вони намагаються створити комфортні умови для дітей-переселенців і навчити їх чомусь новому. Айріс Фолдінг за годину – наступна тема сюжету. Як за годину навчитися нової техніці з паперу, знають волонтери молодіжного парламенту Кременчука. 14 липня в стінах волонтерського офісу провели майстер-клас за айріс-фолдінгу для дітей-переселенців. Ця техніка складання виникла серед голландських майстринь, які за допомогою картону і кольорового паперу почали створювати об'ємні спіральні зображення. Майстер-клас провела Анастасія Мороз, яка з радістю поділилася своїми навичками з дітьми. Щойно ми провели майстер-клас за айріс-фолдінгу. Це техніка складання паперу, за допомогою якої виходять гарні малюнки. Ми з дітками робили сердечко. Майстер-клас був для дітей з числа вимушено переміщених осіб та кременчужан. Ми намагаємося проводити максимально різні майстер-класи для того, щоб, по-перше, діти зуміли робити все різне і по-різному, а по-друге, тому що саме нам цікаво робити різноманітні майстер-класи, тому що це для нас якась можливість рости та робити щось далі. Це не тільки прикладні творчі майстер-класи, це ще бувають спортивні майстер-класи, як у нас проводився майстер-клас з фітнесу або майстер-клас бальних танців, тобто для того, щоб різнобічно розвивати дітей. Через ситуацію в країні деякі підлітки, читаючи новини, постійно сидять в гаджетах, не виходячи з дому. Тому майстер-класи від молодіжного парламенту Кременчука допомагають їм знаходити нових друзів та з користю проводити час. Батьки дітей задоволені тим, що їхні чада беруть участь у таких заходах. На заходах молодіжного парламенту ми вже не вперше. Дитині дочка дуже задоволена, дитині дуже подобається. Я також дуже рада, що є така можливість, бо дуже важливо дітей відняти від гаджетів, від телефонів, від комп'ютерів. А живе спілкування – це запорука успішного майбутнього. Є декілька телеграм-каналів, які надають допомогу ВПО переселенцям. Я дізналась такого телеграм-каналу, запропонувала дитині, вона сказала, давай спробуємо. І ми ось спробували, і не даремно. Коли я записываюсь на вот эту вот анкету, а не всегда вот этот вот несколько дней ждут, мам, ну тебе позвонили, мы пойдем. Вот такое постоянно, в принципе, получается, они интересуются. Честно, у меня дома не было времени этим всем заниматься и водить на такие интересные мастер-классы, потому что каждый раз это что-то новое. Это просто супер. Дети развиваются, общаются, они отвлекаются от тех негативных моментов, которые присутствуют сейчас у них. Актуальну інформацію про проведення майстер-класів або інших заходів ви можете дізнатися на офіційних сторінках молодіжного парламенту Кременчука. Записатися дуже просто, потрібно знайти форму посилання в телеграм-каналі «Молодіжний парламент Кременчука», заповнити її і чекати дзвіночка. З самого початку війни я волонтерю, як, в принципі, і до війни. І сьогодні в цьому офісі мені звично бути. На майстер-класі я допомагаю діткам робити їхні класні поробки, щоб вони потім змогли їх подарувати своїм батькам та рідним. Діти готові ходити на кожен майстер-клас, який планується. Вони уважно та старанно виконують поставлені завдання. Мені дуже подобається ходити на майстер-класи. Було множество дітей, які рисували дуже красиво. Фантазія у них була теж розвита. А я не встигла дорисувати тільки з-за того, що нам треба було уходити.
Мені сьогодні понравилось робити сердечко по техніці, яку нам показували. Я хочу сказати спасибо волонтерам, які показують нам такі круті майстер-класи. Мені сподобалося, дуже цікаво, і тут всі дуже добрі. Ми робили сердечко, я не пам'ятаю, як називається ця техніка, але мені сподобалося, я зробила сердечко у кольорі прапора України. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Російський терор давно перетнув ту межу, за якою багатьом у цивілізованому світі стало очевидно, що це питання глобальної безпеки. Покарати Росію, державу-терориста, за все зроблене нею проти України та міжнародного правопорядку. І це обов'язково станеться. Слава Україні!